Аграріїв Закарпаття зібрали в Ужгороді, аби донести, що держава розробила дієвий механізм підтримки сільгоспвиробників, яка вкрай потрібна, особливо у важкі часи, аби фермери могли ефективно працювати. А проблем багато. Ми працюємо по закону про виноград і виноградне вино. Він давно вже устарів, його треба от замінювати зараз на між першим і другим читанням законопроект 3189. Ми цим законом десь входимо, імплементуємо наше законодавство в європейський простір. І хотілося б, щоб принципи і правила, які сповідує Західна Європа, ну, європейські винороби, вони ті правила працювали і в українському законодавстві. В Європі вино – це є продукт харчування, крапка. Наше законодавство з одного боку позиціонує вино як продукт харчування, але разом з тим позиціонує його як акцизний продукт. Адміністрування робить податкова служба. Сам акциз – це одна копійка на літр. Питання навіть не в тому, а питання в тому, ну, як один із моментів. Нам закрита дорога до кредитів 5-7-9, тому що ми є виробником алкогольної продукції. 2000 суб'єктів господарювання у агросекторі Закарпаття. Левова частка з них 1436 – це фермери. Через малоземельність регіону переважають дрібні та середні сільгоспвиробники, які не можуть конкурувати з великими підприємствами. А під час війни потребують ще більше підтримки, зокрема і фінансової. Міністерство аграрної політики дуже тривалий час, вони шукали такий додатковий інструмент, який би міг підтримати наших дрібних аграріїв, виробників, сільськопродукції, малих, середніх виробників, саме продукції, оскільки в основному всі були інструменти кинуті в останні роки, були більш для великих компаній. На початку цього року фонд розпочав свою діяльність. На сьогоднішній день за рахунок отримання гранту від Світового банку вони мають порядка 10 мільйонів євро, це і досить суттєво. Вони вже заключили один договір із банком-партнером, це Укргазбанк, і зараз вони протягом цього періоду вони вже працюють, співпрацюють із 10 банками. Надіємося, що наші аграрії, саме дрібні, малі і середні виробники сільськогосподарської продукції, вони будуть мати можливість саме скористатися цією можливістю, оскільки на сьогоднішній день аграрний сектор саме в періоді воєнного стану потребує більше залучення коштів, зокрема і кредитних коштів. І це для нас буде підвищення економіки нашої області, і взагалі це збільшення податків в наш бюджет. В Україні запрацював фонд часткового гарантування кредитів в сільському господарстві як інструмент, спрямований на підтримку саме дрібних, малих та середніх фермерів, які обробляють землю до 500 гектарів. Аби донести нові можливості фермерам, розгорнули інформаційну кампанію. Задача і функція фонду часткового гарантування – це як фінансова установа другого рівня. Те, що ми даємо можливість фермерам, ну, сільгоспвиробникам отримати кредит взагалі, якщо в них не вистачає забезпечення. Як працює взагалі схема? Вони звертаються в банк, вони хочуть отримати кредит. Кредит може бути, наприклад, на інвестиційний, на купівлю якогось обладнання. Може бути, власне, це одна з основних цілей – це на купівлю сільськогосподарської землі, викуп. Та? От, в зв'язку з тим, що з 1 січня відкрився ринок і для юридичних осіб. От так само, ну, якби є кредити на поповнення обігових коштів, та, тобто на здійснення поточної діяльності. І фінансовий ринок функціонує таким чином, що банк бере за певне забезпечення під кредит. Позичальники зможуть отримати інвестиційні кредити на термін до 7 років, кредити для закупівлі землі – до 10 років та обігові кошти на срок до 3 років з максимальною сумою кредиту на одного позичальника – 30 мільйонів гривень. В уряді прогнозують, гарантії фонду матимуть позитивний вплив на розвиток земельного ринку. Ми є посередником, да, отакий для банку гарантує перед банком частину до 50% фактичної заборгованості, тобто фактичного кредиту, да, якби варто суми кредиту такого фермера. Тобто, значить, ну, якщо так брати приблизно, тобто, якщо він бере кредит на бігові кошти, на 1 мільйон гривень, та, і в нього не вистачає забезпечення, чи не вистачає там фінансової звітності певною мірою, то от 50% цього забезпечення для нього гарантує фонд для банка. І це банку дає можливість, що працювати з таким сільгоспвиробником, тому що інакше в нього він би не дав би йому цей ліміт, да, або дав би менше значно. А, ну, таким чином він матиме можливість отримати більше
і на довший період. Олег Приходько каже, банки матимуть пріоритет співпраці з фондом, адже тут фінансове забезпечення краще. До прикладу, аграріїв кредитуватиме один з державних банків – Укргазбанк, представництво якого є і на Закарпатті. Фінансування на посівну 2024 з можливості гарантування частково кредитів, тобто фонд гарантування запропонує нашим клієнтам частково покрити їх кредит. Тобто забезпечення вони можуть давати лише частково. Так? І можуть посіятися в цьому році в повній мірі згідно своїх потреб. Згідно програми 5-7-9 на поповнення обігових коштів, а також на інвестиційні цілі. Організували інформаційно-освітній захід на тему нові можливості для аграріїв з фондом часткового гарантування кредитів у сільському господарстві, аби роз'яснити механізм для всіх учасників процесу. Мета заходу – це створити, скажімо так, таку платформу, де агровиробники отримають інформацію, куди вони можуть звернутися і що їм надасть власне фонд, які гарантії він надасть їм для того, щоб вони могли скористатися власне оцим додатковим механізмом фінансування для господарської діяльності. Вони зазвичай не мають дуже хорошої звітності, не мають хороших там фінансових результатів і не мають застави. Ігор Дудка на прикладі пояснює, як все працює. Фермер звертається до банку і каже, я там хочу отримати фінансування 1 чи 2 гривень. Коли банк оцінює їхню заставу, в нього виходить там 500, бо ці всі засоби в основному зношені. Тоді, коли в нього фінансова звітність опрацьована і отримали хоча б якусь заставу там, на визначену суму, тоді банк звертається до фонду, що от є в нас фермер, прогарантуйте за нього ще таку саму вартість, як вони оцінили для фермера. Відповідно, фермер має застави на 500 000 гривень, банк йому гарантує ще 500 000, він отримає фінансування в розмірі в межах 1 000 000 гривень для господарської діяльності. Отримати кредит можна у 3 кроки – зареєструватися у Державному аграрному реєстрі, якщо ще цього не зробили, обрати актуальну пропозицію та подати заявку на сайтах банків-партнерів фонду, взяти кошти під гарантії фонду і працювати на благо України.